Я не скажу, що він геть артхаус, ми все-таки привезли фільм доступний для глядача, але тут є свої особливості, які, мабуть, не завжди ще сприймаються в якихось консервативних поглядах, я б так сказала. Ну, всі решта фільм подивились, мені до сих пір пишуть в коментарі. Мешканці цих містечок, де я перебувала, з великими подякуваннями, я можу потім вам це показати, зачитати. І мені це приємно, що вони дякують, знаходять мене в себе сторінці і починають писати. І потребують ще. Тобто люди дуже зголодніли за креатив, ну, за іншим трошки якістю того, що їм можна подати, за іншим контентом, не те, що ми можемо бачити в медіа, яке покликано більше на розваги. Хоча я не згоджуюсь, коли медійники захищають себе, я кажу, що це все-таки бізнес. Я вважаю, що це стратегічний бізнес, а стратегічний бізнес – це державотворюючий.